Дмитро вступив до лав Збройних сил України у березні 2022 року. Служив на Донеччині, був штурмовиком. На фронті отримав мінно-вибухову травму голови. Відтоді Анна завжди поруч з чоловіком. Говорить, прогрес від реабілітації відчутний, але самостійно вийти з дому або ж зав'язати шнурівку чи сходити до магазину Дмитру важко. Це не перша реабілітація. Ми проходили реабілітацію в Києві, в Чернігові, в Нежині, потім знову повернулися в Чернігов, тому що там хороша реабілітація. Потім знову були в Києві і вже після Києва ми повернулися додому. І наш центр. Зараз Дмитро проходить реабілітацію у центрі Care for You у Миколаєві. Лікарі центру займатимуться з чоловіком місяць. За цей час планують відновити функцію ходьби. Реабілітація у цьому центрі для Дмитра безкоштовна. Частину грошей виділив благодійний фонд. Іншу взяв на себе реабілітаційний центр. Ходити стало легше. Що ще? Там много чого стало легше. Права сторона ще не робоча. Было. Сейчас уже потихоньку начинаю восстанавливаться. Да, стимулируют токовыми импульсами. Оно хорошо помогает. Потому что его сейчас, получается, сопровождает боль, помимо всего того, что у него оно не работает, ему еще больно. Чоловік отримав поранення 20 лютого 2023 року на Донеччині. Дружина Дмитра пригадує, що дізналася про поранення чоловіка від його побратимів. Зустрітися подружжю вдалося лише в Києві. Ніхто не мог сказати, де він знаходиться, але всі знали, що він в тяжелому стані, що він при смерті в тяжелому стані. Це єдина інформація, яку мені предоставляли. А де він є, ніхто не говорив. Оказалось, як потім мені сказали, що це засекречена інформація, і я не повинна була об цьому знати. Фізіотерапевт Дмитра відмічає наполегливість свого пацієнта. Олександр каже, програма тренувань та використання додаткового стимулювання м'язів залежить від поточного стану пацієнта. Програма Дмитра направлена на відновлення функції його ходьби, тобто до повноцінного функціонування тіла. Так як після даної травми він погана з координацією рухів у нього, обмежена функціональність рухів. Такі фізичні порушення, які дуже явно видно. Ми направлені на те, щоб його повернути в його нормальний стан. Родина Дмитра та Анни виховує двох дітей – 17-річного хлопця та 5-річну дівчинку. Після реабілітації сім'я мріє поїхати відпочивати на море або в гори. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.